7.30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр». Інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, у Хмельницькому виявили 4 водіїв, котрі керували авто у стані алкогольного сп'яніння, та зафіксували 1 дорожньо-транспортну пригоду без травмованих. На службу 102 надійшло 44 виклики. За словами Романа Мартинюка, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 29 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 8 дітей. З них 5 хлопчиків та 3 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 3 кілограми 700 грам, найменша – 2 кілограми 950 грам. Хмельницька міська рада виділила кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації на реконструкцію колеса огляду, що в парку імені Чекмана. Про це повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, одна із проектних організацій міста готова взятись за проєктування об'єкта. Проектно-кошторисна документація понад 200 тисяч гривень. Нове колесо огляду в районі 10 мільйонів гривень. Ну, я думаю, що хотілося б попасти десь в третину, та, щоб ми за третю частину цих коштів могли відновити старе колесо. Якщо ми закладемо кошти в грудні цього року, якщо вдасться, дуже б хотілося б і тендер провести в кінці цього року, щоб зразу з настанням нормальних сприятливих погодних умов можна було приступати до роботи. На реконструкцію колеса огляду потрібно близько року, каже Василь Новачок. Додає, якщо виділять необхідні кошти, то завершення робіт та введення об'єкта в експлуатацію планується до кінця 2020 року. Ми плануємо повністю замінити кабінки. Дуже багато покрали саме механізмів тягових, так, немає троса, в поганому стані редуктори, взагалі немає щитової, його повністю треба пофарбувати, ну і плануємо також зробити підсвітку ілюмінацію. Сьогодні з 10 до 17 години не буде електропостачання на деяких вулицях обласного центру у зв'язку із проведенням планових робіт з технічного обслуговування. Про це повідомив начальник контакт-центру «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, електропостачання не буде на вулицях Гуцалюка, Чайкіної, Космодем'янської, Житецького, Громової, Кам'янецькій та провулку Кам'янецький. Майстер-клас із виготовлення ляльки оберега відбудеться сьогодні в музеї історії міста Хмельницького. Про це повідомила директор закладу Галина Барабаш. За її словами, захід приурочений до Дня матері. На майстер-класі навчатимуть, як виготовити ляльку Круп'ячанку та розкажуть історію святкування Дня матері в Україні. Початок заходу о 10-й. Фестиваль «Ізяслав-фест» відбудеться 24 травня на території колишньої садиби Сангушків у місті Ізяслав. Про це повідомляє директор Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва Андрій Клименко. За його словами, одноденний фестиваль відбудеться в рамках святкування Дня Європи в Україні. Це свій, напевно, і традиційний формат. Тобто ми будемо на стаціонарній сцені, яка є в Ізяславі на території палацу Сангушків. Ми ставимо гарне світло, гарний звук. Ми робимо концерт гурту «Мотрола» з козаками Поділля. Перед цим будуть ще виступати якісь місцеві гуртки, можливо, молодці виконавці. Другі локації в костелі Святого Йосипа ми ще робимо для поліцінювачів, скажімо, духу. Музики. Ми робимо концерт органної музики, їде заслужена артистка України Наталія Молдова, їде камерний оркестр Хмельницької обласної філармонії. Під час концерту на повітрі, на відкритій площадці, буде різноманітне частування українськими фестивалами, куліш, шлик і тому подібне. Андрій Клименко додає, цей фестиваль має на меті привернути увагу громадськості до архітектурних пам'яток району. Ми хочемо звернути увагу на пам'ятки, які є на Ізяславщині, і саме головне – звернути увагу на те, що пам'ятки знаходяться вже в жахливому стані, скажімо так. І що найприкро в цій ситуації, що місцеві, скажімо так, за винятком волонтерів, які час від часу
хоча б там прибирають якийсь мусор. Місцева влада ніяк не реагує. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8:00. Побачимось!